Обережно злий собака. Щороку у Чернівцях та області лише за офіційними даними ці тварини кусають близько 600 людей, більша частина з яких – діти. Притому статистика говорить, що агресію частіше проявляють саме домашні улюбленці. Приборкати норовливих псів навчатимуть на спеціальних курсах, які стартують у Чернівцях. Більше знає Любов Мочалова. У Сергія двоє дітей. Старшого півроку тому у їхньому дворі вкусив собака. Дружина з дітьми, мала дитина в колясці була, старшого за руку вела, йшли спати. І в нашому дворі прямо таки вкусила собака заду дитину, і при тому, що без будь-якого лаяння. Фізична травма у хлопчика була відносно незначна, а от щодо психологічної, то довелося проходити курс уколів від сказу та реабілітації. Дитина боялася виходити з власного дому, розповідає Сергій. Вона переживала цих собак, я був змушений ходити, я і моя дружина з малою дитиною, не від роботи треба було відпрошуватися. Такий випадок не поодинокий, кажуть громадські активісти. Уже декілька років поспіль в області не змінюється не втішна статистика. Від 400 до 600 людей були покусані агресивними тваринами. Причому, якщо брати минулий рік, то з 468 людей, які звернулися з покусами, більше 80% – це були люди, яких покусали домашні тварини. Тому, звичайно, ми вирішили, що проблему треба починати там, де вона найбільша. У рамках проєкту зі співпраці України, Молдови та Румунії у серпні чернівецькі кінологи розпочинають безкоштовні курси дресирування домашніх собак небезпечних порід. Господарів навчатимуть розуміти свого улюбленця та правильно керувати ним, а також як діагностувати у нього якісь захворювання, адже це зазвичай найперша причина агресії. В першу чергу тренінг спрямований на потенційно небезпечні породи собак. Це собаки більше 20 кілограм, собаки мисливські, собаки, які призначені для охорони або службові собаки. Тренінг розрахований на 10 занять по кілька годин. Усіх учасників розподілять на 4 групи по віку, статі та породах тварин. Заявку на участь у програмі можна подати на сайті Animal.org.ua. Після закінчення курсів господарі собак отримають сертифікат відповідального власника. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.